Десятку найкращих ігрових моментів тижня відкриває людина-блокшот В'ячеслав Кравцов, який надійно закриває супернику шлях до свого кошика. На дев'ятому місці літаючий Родні Грін, який просто не помічає на своєму шляху захисників. В'ячеслав Кравцов забирається і на восьму сходинку нашої десятки зі своїм громобійним єврокубковим данком. На сьомому місці розумний баскетбол від Деріка Зімермана і атлетичний від Вернона Гудріджа. Шосте місце у нахабного одеського малюка Віллі Діна, який хоробро здіймається над велетнями у ефектному стрибку. П'ята позиція у ще одного реактивного захисника. Ренді Калпепер перехоплює м'яч, вмикає прискорювач і стає недосяжним для суперників. На четвертому місці майстер передач Данте Свонсон і любитель долати земне тяжіння Кевін Тікс. Трійку найкращих відкриває Стівен Бурд, який своїм триочковим за 5,8 секунди до фінальної сирени дарує фанам Дніпра і своїм партнерам упевненість у перемозі. Однак все змінює Артем Швець. Його феноменальний триочковий з розвороту за 3,2 секунди, який зрештою переводить гру до овертайму. А найкращий цього тижня – Брайан Девіс. Суперефектним додаванням згори він приносить мінімальну перемогу Кривбас-баскету і завойовує перше місце нашої десятки.